перемога з конфузом. Перше золото на чемпіонаті світу з художньої гімнастики, що вчора розпочався в Києві, взяла українка, піднялася на п'єдестал, і тут залунав російський гімн. У стрибках з обручем Ганна Резатидинова виборола першість, обійшовши конкуренток на кілька сотих бала. Конкурентки – це Яна Кудрявцева та Маргарита Мамун, проте організатори виявилися не готові до поразки росіянок. На церемонії нагородження під час підняття українського прапора зазвучав гімн Російської Федерації. Українська змагунка спершу каверзи не відчула, почала підспівувати, та через кілька фраз схаменулася і вигукнула «стоп», потім підспівувала українську славні. Я не поняла, что к чему. То есть я когда увидела наш флаг поднимающийся, мне уже все, мне уже ничего не надо было, то я понимаю, что что-то не то играет. Ну, меня немножко это возмутило. Думаю, у себя дома, ну что за дела вообще? Там гимн ставили так, как надо. Просто мне кажется, да, действительно, люди не привыкли к этому, потому что очень чаще всего, скажем так, поднимался российский флаг, чем украинский.